Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, як ми з вами дуже довго приходили до тями після шоку електоральної революції 2019 року? Велика українська електоральна революція дала світові таких відомих і знаменитих політиків сучасності, як Мар'яна Безугла, Роксолана Підласа, ну і, звичайно, Євгеній Брагар, той самий молодий депутат від партії «Слуг народу», який радив пенсіонерці продати собаку для того, щоб на виручені гроші пенсіонерка оплатила комуналку. Ще до війни, до початку широкомасштабного вторгнення, ми всі були свято переконані у тому, що ось у новому політичному циклі ми обов'язково виправимо усі помилки і вийдемо з цієї ганебної ситуації, привівши до влади зрілих, адекватних і профпридатних людей. Війна, вона тільки посилила нас у святій переконаності, підвищила рівень очікувань щодо якості і адекватності політиків. Тому що війна, вона має такі властивості повертати людей до реальності. Ну і загалом війна, вона сприяє дорослішенню. Мушу сказати, що я також сподівався і був переконаний у тому, що ми обов'язково вийдемо з цієї ганебної ситуації, а коли сталося широкомасштабне вторгнення, то також я думав, що те, що ми пережили, переживаємо і ще переживемо, обов'язково позначиться на якості українського політикуму. Я так думав до тих пір, поки не побачив подкаст на «Українській правді», який організувала головна редакторка УП Сергій Мусаєва, запрошивши трьох людей, я так розумію, які замінять Мар'яну Безуглу, Роксолану Підласу, ну і цього Євгенія Брагара. Михайло Ткач, один із гостей, відомий усім журналіст-розслідувач, борець з корупцією, журналіст «Української правди». Ну і дві жінки. Дана Ярова, або Богдана Ярова, вона волонтерка і бореться з корупцією при Міністерстві оборони. І Дар'я Калинюк. Дар'я Калинюк – більш відома людина, як на мене. Вона активно займається антикорупційною діяльністю, її можна почути і побачити часто на різних YouTube-каналах. І от я послухав цей подкаст і зрозумів, що старих молодих політиків вже активно підпирає нова хвиля. Більш зрілих, більш освічених, я би навіть сказав, ну, більш адекватних. От тільки проблема полягає в тому, що нічого не міняється. Якщо Євгеній Брагар, він давав поради пенсіонерці і вирішував примітивні, ну, прості такі внутрішні питання сплати комуналки, то от Михайло Ткач і гості, які були присутні на цьому подкасті, вони вийшли на значно вищий рівень. І вони вже давали поради не якісь там пенсіонерці, а вони давали поради американцям і товаришу Байдену, а також Зеленському і Залужному. І проблеми, які вони розв'язували, це не сплата за комунальні послуги, а це наша перемога. І ще є одна велика різниця, на яку я звернув увагу. Якщо старі молоді політики, вони висловлювали свої дитячі, інфантильні пропозиції, тому що вони самі ще, скажімо так, не вбралися в пір'я. І багато що можна пояснити їх недосвідченістю і молодістю, то тут ситуація зовсім інша. Дурноту, яку несли там на подкасті в «Українській правді», уже не пояснюється молодістю і недосвідченістю, а вона пояснюється тупиковістю, тупиковістю еволюції. Оці люди, вони в принципі не здатні бачити реальність. І, на жаль, війна, вона не повернула, і, я думаю, ніколи не поверне цих людей до реальності. Тому що до реальності повертає не війна. До реальності повертають якісь зовсім інші речі.
Отже, що пропонує Михайло Ткач? Журналіст-розслідувач «Української правди» радить повідомити нашим американським партнерам і колегам адміністрації Байдена, що Україна цікава американцям не лише демократією. Україна цікава американцям корисними копалинами, зокрема титаном і літієм. І ось як тільки ми повідомимо американському народу і американським політикам, що у нас дуже багато титану і літію, то, я так розумію, нам одразу дадуть багато зброї, ми переможемо, війна закінчиться, настане мир, і сюди, в Україну, зайдуть американські корпорації, компанії, займуться сировинним бізнесом. Що тут є інтереси, інтереси Сполучених Штатів, не лише демократичні інтереси, а й бізнесові інтереси, інвестиційні. Ми маємо що запропонувати. Нам потрібно знову ж таки повернутися до того, яка ми країна, що в нас є, що ми можемо запропонувати, провести цей аудит, титан, літій, що далі. У нас, ну, під ногами просто дуже багато різних цікавих для наших партнерів копалин, які над цим потрібно працювати. Дар'я Калинюк. Дар'я Калинюк пропонує розробити план перемоги, план військової перемоги, тому що скрізь, де буває Дар'я Калинюк, де вона виступає в різних середовищах і аудиторіях, нам дорікають, що ми не маємо плану військової перемоги. І от як тільки ми представимо, надамо цей план військової перемоги, я теж так розумію, нам одразу дадуть багато зброї, ми переможемо, настане мир. Щоправда, для того, щоб ми розробили якісний план військової перемоги, потрібно зняти заборону на відвідування Валерієм Залужним різного роду рамштайнів та інших збіговиськ. Тому що там, на рамштаймах, присутні дуже серйозні фахівці, генерали НАТО, і вони допоможуть нам розробити геніальний і дуже ефективний план військової перемоги. Саме тому, що в нас немає цього плану військової перемоги, ми ніяк не можемо перемогти. І тепер я переходжу до наступного моменту. Чому ж я порівнюю от всіх цих людей, Дар'ю Калинюк, Дану Ярову і Михайла Ткача, з молодими і вже дискредитованими політиками, які дають рекомендації бабусям, пенсіонерам, як потрібно заплатити за комуналку, продати собаку і на виручені гроші і все це зробити. Поки це для внутрішньої аудиторії, ну, ми, звичайно, посміялися, але ж ми точно так виглядаємо і для зовнішньої аудиторії. Ну от давайте почнемо з Михайла Ткача. Я не знаю, звідки така впевненість і переконаність у тому, що американці не знають, які у нас тут є корисні копалини, що у нас є під ногами і під землею. Я думаю, вони краще нас знають, якими ми володіємо ресурсами і корисними копалинами, і повірте, вони над цим працюють і розберуться без нас, що і коли їм тут у нас взяти. Якщо вони затягують війну, то, напевно, вони розуміють. Ну, я маю на увазі адміністрацію Байдена, для чого вони це роблять. Американці знають не тільки, що робиться в Україні під землею. Вони знають, що робиться в Афганістані, в Середній Азії, в Латинській Америці, в Чилі, в Африці та будь-де. Ну, американці дуже добре знають, деякі є корисні копалини. І не треба їм про це повідомляти. І це, я ж кажу, що ця рекомендація дуже мені нагадує рекомендацію від Євгена Брагара. Спитатися у бабусі, чи часом у неї немає собаки елітної породи, щоб її продати. Ну і план. План від Дар'ї Калинюк. Взагалі це дуже цікава і відповідальна тема. І нам треба розуміти, коли ми говоримо, що нам дорікають про відсутність плану, чому нам це говорять, якого плану від нас чекають. Від нас чекають плану не перемоги, від нас чекають плану поразки. І нам затвердять план приблизно такий. Нам для перемоги, от якби Залужний написав, що нам потрібно 2 пістолети, 2 гвинтівки і 10 гранат, для перемоги, і сказав, що тут ми повинні під цим тереконом поставити там когось з гранатами, тут от з пістолетами, і тут з гвинтівкою, і нам з задоволенням затвердять цей план, урочисто про це все повідомлять, що генерали НАТО приймали участь у розробці цього плану,
І коли ми програємо, нам скажуть, ну чекайте, ну ви ж самі розробляли цей план, от ви і програли. Треба дуже добре розуміти, що ті люди, які не хочуть щось допомагати чи шукають причин, вони завжди вимагають плану. Ну от план перемоги. План перемоги має сподобатися адміністрації Байдена. І це має бути, а сподобається він тоді, коли це буде план поразки, коли це призведе до поразки. Я, в принципі, десь і розумію генерала Залужного, який в номенклатуру минулого року вписав 300 танків. Тому що якби він написав 1300 танків і 247 штурмовиків, літаків, то зрозуміло, що нам би взагалі не дали нічого. Він розуміє, що з нас вимагають план там, на 2 пістолети, 2 гвинтівки і 10 гранат. Ось, і тому це такі компромісні речі. Я думаю, що хто-хто, генерал Залужний, розумів, що нам окрім 300 танків треба ще 200 літаків і 100 гелікоптерів, але дай Бог, щоб дали хоча б нам танки. Тому це все треба розуміти. Але наступний важливий пункт. Що є природою таких рекомендацій недолугих? Що нам потрібен план перемоги, саме тому ми не перемагаємо, у нас немає плану перемоги. Або ми не повідомили американцям, що у нас є літій і титан. Він випливає з ігнорування головного елементу реальності. І війна, на жаль, не навертає людей до реальності. Головний елемент реальності – це згортання неоліберального або глобалістичного проєкту, план, на який був розроблений ще до початку війни. І головна мета згортання і результат цього згортання – це скорочення, тотальне скорочення споживання, а не розвиток економіки. Це важливо розуміти. Тотальне скорочення споживання передбачалося зробити через не війну, через ковідну істерію і тотальне скорочення споживання передбачало безперечно інфляцію, збідніння всіх людей, згортання бізнесів, всі ці баристи, перукарі, вся сфера послуг і так далі, вона повинна вся так зморщитись і згорнутися. І, в принципі, ми спостерігали за цим. Рівень інфляції був не двозначним, але вже, на відміну від 1-2%, досягав 6-8-9%. І, в принципі, отакий був план. Причому я хочу відійти в бік. Ну не те, що в бік. В принципі, це центральні речі, основні речі, про які потрібно говорити. Хто зацікавлений взагалі в згортанні неоліберального проєкту? На Заході зацікавлені у цьому усі еліти. Я їх розділяю, умовно, на три групи. Це неоліберали, неокони або неоконсерватори і консерватори. Різниця полягає в наступному. Неоконсерватори. Вони виступили союзниками неолібералів, тому що вони намагаються поставити бидло в стійло. Тобто звичайний народ потрібно поставити в стійло, в хліви, розігнати і все. Неоліберали згодні, але не згодні з тим, що їх треба поставити в стійло. Їм треба надати трибуну. От Грету Тунберг треба вивести на трибуну для того, щоб вона віщала про кліматичні зміни. І вони насправді турбують неолібералів і фінансові еліти, тому що вони дихають одним і тим самим повітрям, вони бачать всі ці пересохлі річки чи навпаки повені і так далі. Їм це все не подобається, але потрібно бидло використати у своїх цілях, надати їм якоїсь статусу, роботи. Бидло ще має послужити. Неоконсерваторам це не потрібно. Причому я хотів би зазначити, що не потрібно розглядати не треба розглядати неоконсерваторів виключно до старих якихось дефініцій або понять, що це мілітаризовані консерватори, які просто підтримують там військові бюджети і так далі. Ні, це вже зовсім інше. От ковідні часи, 2020 рік, в принципі, чітко означив неоконсерваторів як людей консервативного спрямування, які не базуються на етиці. Це новий продукт, соціальний продукт. От від консерваторів відбрунькувалися неоконсерватори. Це моє визначення, я так розумію. Я хочу сказати, а от консерватори також зацікавлені в згортанні неоліберального проєкту, але вони лютими ворогами.
лютими ворогами неолібералів, тому що ну, Трамп як частково неоконсерватор, а частково як консерватор, представник консервативних еліт, він ж не просто збирається поставити бидло в стіло, і щоб воно нікуди не їздило і не псувало повітря. А він намагається знищити всі інституції, на які спираються неоліберали. Всесвітня організація охорони здоров'я, Організація Об'єднаних Націй, я не знаю, там ЄС і так далі, вся ця євробюрократія. Це все мало йти під ніж. І безперечно, з цим не можуть погодитися неоліберали і фінансові спекулянти. Їм це не підходить. І тому така жорстка боротьба. Але, в принципі, ну, для чого Трамп і консерватори намагаються згорнути неоліберальний проєкт? Для того, щоб забрати технології, робочі місця і перенести їх до себе в країну, в Сполучені Штати Америки. Такі плани. Відродити економіку і плюнути вже на це все. Тому що там вже все вичерпано, все всі розуміють. Це стало дуже витратним і непотрібним, контрпродуктивним. 30 років це відпрацювало, в принципі, і з цим всім мирилося, але ключовий момент, я підходжу до рекомендацій, які ми чуємо від, ну, я знаю, там, четвертої чи якої там влади, від, можливо, нових політиків, від оцеї Дар'ї Каленюк, Дани Ярової і так далі. Ігнорування ключового елементу реальності, згортання неоліберального проєкту. І він мав відбуватися через не війну, я ще раз підкреслюю. Але тут втрутився Путін. І півроку, як на мене, вони були розгублені і не знали, що їм робити. І насправді тоді була фобія там можливої ескалації конфлікту, ядерної загрози, за це ще можна було сховатися. Але сьогодні таких загроз і фобій немає. Але війна продовжується. І війна робить свою справу. Те, що мала робити не війна. Я не знаю. Напишіть в коментарях, поправте. Але мені кажуть, що в Європі інфляція там ого-го. І ціни на продукти харчування, на послуги і так далі збільшилися удвічі. А зарплати залишилися без змін. За деякими напрямками кажуть, що навіть і утричі. Безперечно, щось середньозважене буде там порядка 40 чи 50%, але, ну, погодьтеся, це не 1-2 і не 3-4%. Тобто, важливий момент, і всі це розуміють, це доконаний факт, що війна явно не сприяє економіці і не сприяє добробуту. І вона, звичайно, підбурює західні суспільства, рівень незадоволеності великий, так? Але війну не зупиняють. Тому що для того, щоб знижити рівень інфляції, перейти на реекіп нормалізації життя і економіки, потрібно закінчити війну розгромом противника. І, раді Бога, Росія залишається, вона хоче торгувати, у неї є енергоносії, можна купувати ці енергоносії, можна все робити, нічого не міняє. Більше того, це все пожвавить, оживить, це все запрацює і так далі. Але адміністрація Байдена не збирається цього робити. Тому що вона продовжує реалізовувати проєкт згортання неоліберальної економіки. Це один із ключових, одна із ключових причин продовження війни. І про це потрібно розуміти. Тому Ткач, Дар'я Каленюк, якщо вони вже дають такі рекомендації Зеленському, Єрмаку і збираються виходити з такими рекомендаціями до західних політиків, користуючись своїми зв'язками, то вони їх мають адресувати не демократам і не адміністрації Байдена, а Трампу, консерваторам вони мають це все адресувати. В крайньому випадку не оконам або не консерваторам. Але це треба розуміти, знати взагалі, що відбувається. Не жити в своїй бульбашці і не дивитися під землю і казати, що у нас тільки титану і літію. І ці рекомендації від Ткача і від Дар'ї Каленюк своїм планами перемоги з літієм і титаном мені нагадують рекомендації Євгена Брагара, бабусі, пенсіонерці, продати собаку для того, щоб оплатити комуналку. От так ми приблизно виглядаємо у цій всій ситуації. Тому надзвичайно важливо розуміти контекст і бачити реальність. Я підкреслюю, головна проблема і головна причина не в молодості,
і в недосвідченості. Це все можна якось надолужити, там, виправити і так далі. Причина в тому, що люди не здатні, в принципі, бачити ключові елементи реальності. У них цього всього не існує. Тому вони дають такі оці всі, значить, рекомендації, що необхідно всього-навсього повідомити американцям, що у нас титани літі. А то американці не знають цього. Чи вони не знають, який план перемоги має бути, що для цього треба зробити. Треба написати. Просто от слухаєш, дивишся на це все. Ну і думаєш, що ми думали, що ми змінимо оцих всіх брагарів, підласих і безуглих мар'ян. Але я бачу, що їм на заміну йде нова хвиля підпирає, яка, як на мене, ще гірша, ніж та, що була. Я хочу закінчити на цьому. Хочу попросити вибачення за звук, він гірший буде протягом тижня, тому що виснажився ресурс у мене там у новому смартфоні, він в ремонті. Але я думаю, що, і до речі, я тому, напевно, буду більшість писати в приміщенні, тому що звук тоді трошки кращий. Дякую всім за підтримку каналу, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.